Вітаю вас, мої дорогенькі. І так, період трансформації, період змін, він проходить. Ось, і що ви отримаєте після? Для чого взагалі ці зміни всі відбуваються з вами зараз? Що ви отримаєте? Давайте подивимося, що взагалі зараз за енергетика, і подивимося, можливо, щось покажуть про той період, який був. Економія зусиль, економія ресурсів іде. Енергетика, коли ти трішки зажата, ну навіть більше, ніж трішки, тому що тут відсторонення від соціуму даже можливо бути. Але доля, вона така хитра. Вона каже, скоро все зміниться. Зміниться на краще. І будуть цікаві зміни. Король кубків показаний нам. В жезловій енергетиці. Він просто перед собою несе тобі якусь серйозну, я так скажу, якесь серйозне енергетичне навантаження. Угу. Бачу ще одного чоловіка. І ще одного. Так, ну що, тепер можемо розбиратися. В нас, зараз, секундочку, ще отак зроблю. В дияволі, ага, ось він вискочив. Так, дівчата, хто розбирається в таро Альфонса Мухи, звичайно таке ж таро, тільки просто самі картинки, воно дуже однотонні, такі, як бачите, і іноді не вловлюється одразу сюжет, але я буду говорити. Тобто зараз я побачила не одного, а навіть раз, два, три чоловіки на твоєму шляху. Між ними буде якась в твоїй навіть голові конкуренція. Ти можеш тримати між тим від них якусь оборону. Тобто тут проявлення до тебе буде і самої чоловічої енергетики, чоловічого ресурсу. Я бачу тут досить ресурсні чоловіки, тому що виходять королі. Але я отут хочу ще дізнатися, що в нас тут. Угу. Якийсь імператор в ілюзіях є. Чоловік, який на тебе має певні плани, але я бачу ще деяку ситуацію, там, де він не бачить правильної картинки. Тобто він думає, що може бути так, і дуже класно, і може говорити тобі про якісь зміни, серйозні зміни в житті. Але ним керує чомусь 15-й старший аркан, який йому шепоче, кажи оце, роби отак. Тобто тут якась несостиковка, як кажуть. Немає збігу зовсім. Тобі буквально дуже скоро відкриється саме ця особистість, відкриється саме ця сторона. Ти начебто очі відкриваєш, розумієш. І після цього якраз це як елемент тих змін, тобто це як переломний момент іде. І переломний момент піком буде саме ця башта, коли ти розумієш, що зруйновано. І там, де зруйновано, не можна якось відбудувати. І я бачу, що тут може бути і розрив із цим чоловіком, або вже був. І рух в щасливе своє майбутнє, причому різкий, стрімкий рух. Я хочу бути щасливою, я хочу радості, хочу щастя, хочу свободи, насолоди від життя. Король пентаклів.
Тут доля веде до тебе просто на твоєму шляху, різко веде в твоє життя якогось чоловіка. Просто тут якесь переповнення цієї чоловічої енергетики, як ти бачиш, веде якогось чоловіка з енергетикою стабільності, стабільною якоюсь позицією взагалі в житті. І що він хоче від тебе? Напевно, всього хоче і одразу. По-перше, показують відстань, величезну відстань. Він тебе бачить як красиву жінку. Тобто чоловік, який побачив в тобі дуже красиву жінку. З ним в тебе йде шлях кохання. Так, добре, це ми подивилися на момент зараз. Давайте тоді на цій же колоді. Тут може бути деякі розбіги у часі, тобто, напевно, у когось цей період вже розпочався, у когось тільки почнеться, а у когось, про який я йшла, у когось як сигніфікація цього, воно почнеться, воно вже пройшло. Як то кажуть, зараз будуть зміни вже. І так, які зміни після цього періоду будуть? Що це за кульмінація? Що це за кульмінація? Так. Кульмінація ось. Коли хтось тобою починає маніпулювати, за нього беруться вищі сили, що навіть посилаючи цього 15-го старшого до нього, перевертають його вниз головою, догори ногами, для того, щоб він задумався, щоб тобі не могли якось зашкодити. Так, це пік, тобто тут іде якесь розуміння. Тут чітке рішення, бачу, твоє. І згодом ти розумієш, що вклавшись у стосунки, дуже сильно вклавшись, так, ти повинна щось отримати. Але виявляється так, що тобі не отримати приходиться, так, а ти чомусь починаєш захищати свій малесенький простір, свою територію якусь. А чоловікові начебто так і потрібно. Ось так от. Тут показують те, що всі отримують по тому, що заслужили. Яких змін чекати тобі на найкраще після цього періоду? Яких змін чекати на найкраще з цього періоду? Так, ну що, я тут бачу, що певні твої проєкти, які ти розпочала, будь-які проєкти з навчанням, з пошуком роботи, з навчанням, можливо, не себе, а когось, вони набирають обертів, і ти як отримуєш як подарунок того, що йде розвиток. З людьми, які поступали з тобою не дуже чесно, відбуваються якісь дивні катахізиси. Вони, можливо, навіть будуть просити в тебе пробачення і так далі. Ти на них впливаєш як та, яка може знати більше, ніж вони. І ці люди начебто розуміють це, що ти дивишся на них і вже і так все знаєш. Що то за люди? Ну, в кожного, напевно, різні є ситуації. Так, що ти отримуєш? Хороше, які хороші зміни. Тут все. Тут сонце говорить про те, що зміни йдуть на шикарне, найкраще майбутнє. Всі три карти про це говорять. Що із дітьми буде все добре. Так, шістка нам взагалі дуже часто показує дітей. Тут на двох картах іде вирішення якихось серйозних, можливо, проблем, тому що тут прям акцент на це, саме ситуацію пов'язану з дитячою темою, будь-яка тема. Так? Хтось народити, хтось виховати, а хтось відправити в щасливе майбутнє. Так? Наприклад,
одружити так своїх дітей. Тобто тут дитяча тема дуже сильно прослідковується. Зміни на найкраще. Навіть в тому, що було в минулому, там, де ти хотіла викреслити, поставити якось так чорний хрестик, тобі повертають деякі моменти з минулого, ті, які ти не просто для опрацювання чи пропрацювання, ні, а так, щоб ти насолодилася ще раз чимось дуже приємним. Ну, по сонечку тут, можливо, навіть і відпочинок десь в теплих країнах. Насолода. Ну тут хороші виходять карти. Те, що ти отримуєш, це просто супер. Взагалі ти будеш дуже класно виглядати. В тебе буде по дев'яточці, самі бачите, це я не видумую, що прям, знаєте, трансформація пройшла, було погано, стало добре. Ні, це нам все тут показують, і я це промовляю. Напевно, після темної ночі дуже хочеться світлого, яскравого дня. І життя завжди нам це дає. Головне це вірити, знати, просто знати, що так є, що всі випробування, вони не зайві навіть так, не зайві, тому що вони як потрібні. А якщо їх розглядати не як випробування, а як те, що навчає, там, дає якийсь досвід, то ще краще. І те, що ми бачимо, ці всі подарунки, які ти отримуєш, це просто щось таке небесне, небесна радість, насолода, повне виконання там, певних твоїх бажань, яких ти мала на якийсь період. Тут, можливо, навіть на 6 місяців іде прям така насолода життям. Тобто все в тебе добре, без якихось проблемних, таких крутих таких проблемних сюжетів. Але все-таки, що нам говорять, так, що все рівно колесо фортуни, воно буде крутитися там кожного дня майже, правильно ж воно крутиться. І що було зверху, воно стає знизу, що знизу зверху, це ми розуміємо, так? То кожного дня нам даються певні якісь турботи тут, в цьому світі, щоб ми їх вирішували, бо без цього не можна. Але загалом фон яскравий. Тобто насолода іде. Бачите, тут 2 дев'ятки, іде до закінчення якийсь період. Ось, і тут повне розслаблення, повна гармонія. Тут іде реальна гармонія. Але дивись, 9-9-6. Ну, хай буде 6-6-6, так, якщо поперевертати, ми вбачаємо тут деяку підказочку, що не потрібно завершувати етап створення своєї особистості, не потрібно завершувати взагалі етап розвитку і просто насолоджуючись, знати, що кожного дня все рівно треба щось робити для того, щоб іти далі, а не зависати у цьому стані, так, дев'яточок. Вони можуть, ці 2 класні дев'ятки, вони можуть просто, і ще одну дев'ятку, так, наприклад, і вона вже прикриє цю скриньку золоту, і ви там можете просто залишитися, так, забувши про те, що треба вилізати із скриньки і робити, щоб вкладати в цю скриньку щось іще, якесь багатство. Тобто тут насолода і чуттєве багатство, і взагалі матеріальне багатство, воно буде, але не зависай в ньому. Про це кажуть. Поради на цей шикарний період. Знаєте, що я хочу? З чоловіками. Як у вас буде з чоловіками? Тут є такий натяк на те, що з чоловіками буде все добре, тому що дев'яточка кубків, вона не тільки про те, що бажання виконуються, а про те, що у вас дуже багато є чоловіків, які дивляться на вас. І ви просто насолоджуєтеся їхньою увагою. Ну, давайте все рівно подивимося саме цю сферу чоловічу. Що там? Нове кохання тобі дають. Карти начебто чекали. Давай, спитай. І дають туз. Нове кохання буде. Таке палке кохання. До речі, воно може початися десь через інтернет, або, дивись, або це як поїздка якась. Десь за межами там, де ти живеш. Що це робиться? Кохання йде. Але якісь обмеження є, я бачу.
І так, нове кохання, воно є. Я бачу, що це молодий такий парубок, який, ну, скільки тобі років, я не знаю, скільки вам років, якщо ти вже така жінка, і мені тобі не можна так говорити, тикать. То я тобі так скажу, що все рівно цей чоловік, який іде з новим коханням, він дуже палкий, такий лицарського напряму, тобто він буде тобі дарувати якісь подарунки, ходити з тобою, там щось пропонувати і так далі. Просто я не бачу, щоб там такі серйозні... Ні, тут є іще поки що, я так бачу, період, коли ти все рівно як королева, а там пажі і лицарі. Немає короля, немає. Ти намагаєшся все рівно втримати більше оцю свою насолоду життям, яке створила сама. Ось, і чоловіків в тебе, ну я бачу, що десь на другому плані. Ти, перш за все, в самостійному такому пошуку, розвитку. Королева жезлів, вона завжди розвинута і завжди стійко стоїть на своєму. Так, а з коханням поки що ні. Не дуже, тому що ти знаєш, що таке справжній імператор. Справжній імператор тобі потрібен. Ось так. Так, є нове кохання, але я чому кажу не дуже, тому що там саме такі палкі зустрічі, можливо, там інтимна близькість і так далі, але немає поки що натяку на те, що це тобі потрібно. Ти будеш в енергіях, коли сама, і мені дуже добре. Мені дуже добре. Так, зустрічі будуть, але я не бачу, що ти готова на створення якоїсь серйозної пари. Чому? Тому що в твоїй голові є образ, так, певний образ чоловіка. Де й не тільки тому, що ти його чекаєш, ні, а тому, що ти просто зараз саме насолоджуєшся своєю свободою. Ух ти, дивися, бо після цього буде сильний такий період, коли чоловік пропонує тобі все. Король пентаклів, десятка пентаклів, і він як той, який для своєї королеви жезлів зробить, покладе отак світ під ноги, хоча він такий грізний, і скаже: так, дочекалася, на, забери всі мої мільярди. А ти типу, ще там трішки задумаєшся, я так бачу. Добре, дівчата, тепер поради. Але це я бачу вже після того періоду, цей чоловік з'являється, причому зі всім своїми призами для тебе. Тут десятка йде, десяточка, і сам король. Вже після цього періоду, коли ти насолоджуєшся там своїм спокоєм, багатством, ось, і багатством духовним. Так, поради тобі. В тебе є якась ціль? Згадай її, будь ласка, вибери правильну ціль і поспіши цю ціль скоріше досягти. Якась ціль. Що це? Причому по мечовим картам, скоріше за все, це щось таке розмове. Якась ціль іде серйозна. Тому що, дивись, тому що тебе готують для якогось нового кроку. Будь ласка, поспіши із своїм розвитком саме в чомусь. Тому що доля готує тебе для чогось більшого. Тут король іде. І знову показують ситуацію з тим, що коли ти хочеш досягти чогось більшого, в тебе на шляху чомусь з'являється чоловік зі своєю енергетикою. Можливо, це як в пару тобі йде. Не для нього ти там, не він більше. Ти більше щось таке в твоєму житті. Але на дорозі зустрічається сам чоловік твоєї енергетики, жезлової. Ну, в даний момент, так, жезлова енергетика буде тобою як превалювати. І ти можеш скласти з ним класну пару,
досягаючи саме цієї цілі. Тобто ви разом можете йти до однієї цілі. Ось так. У кожного ця ціль, вона взагалі, ця мета твоя, вона якась різна, якась своя. Але знай, що ти будеш королевою кубків, і в тебе буде життя, насолоди і свята. Ух ти! Тут взагалі щось таке дуже схоже на якесь свято, реальне свято. Для когось навіть тут свято, коли пропозиція руки і серця йде. Або тут якийсь такий період, коли ти розслаблена, є, як кажуть, 4 стіни, це може бути просто відпочинок десь в будинку якомусь там, на морі чи готель, в певний період. Тут є таке. Але ціль твоя інша. Ціль твоя інша, якась дуже сильна мета, якась така задача, яку ти прям хочеш досягти. Саме на це налаштовуйся і йди цим шляхом. Ось така порада тобі на цей період. Дякую. Там не за горами ця двічка кубків каже, що буде і кохання, і все. Або зараз вже щось таке відбувається. Все, дякую, мої дорогенькі, дякую за все, за ваші лайки, коментарі, за ваші класні коментарі, трансформуючі коментарі. Я дуже люблю це читати. Окрема подяка тим, хто фінансово допомагає моїй роботі. Дуже вам дякую. Нехай все в вашому житті складається, як ви хочете. І дуже хочу, щоб Всесвіт вам повертав більшими подарунками, ніж ви вкладаєте. Буду прощатися. Па-па.